Шеф-кухар з Італії Клаудіо Куарчолі восени відмовився від кухарських прилад та пересів за кермо ось цього невеличкого авто. У мандрах він для нього і готель, і транспорт, і музей одночасно. Тут дуже комфортно та затишно. Так я їду. Ось так сплю. На помітному місці в салоні автівки Клаудіо розмістив свою колекцію сувенірів з різних країн. А ось це подарунки. Деякі я купую, деякі дарують місцеві мешканці. А ось на бампері – прапори країн, які встиг відвідати. Загалом 52 держави. Подолав 33 тисячі кілометрів і зробив висновок – поганих доріг не буває, лише складні. Шлях, що подолав від Одеси до Запоріжжя, каже, найскладніший. Мандрівник каже, у кожній країні витрачає небагато, усього по 40 доларів. За ці гроші намагається і музеї відвідати, і місцеві страви скуштувати. З кулінарних шедеврів йому найбільше запам'яталися вірменські м'ясні делікатеси та український борщ. Принципово не дегустую італійську їжу в Європі, бо вона дуже відрізняється. Із Дніпра Клаудіо вирушить до Чехії, а потім до Білорусі та Молдови. Там також відвідає ринки, ресторани та музеї, познайомиться з місцевим колоритом, мандруватиме світом до кінця квітня. Юлія Демченко, Денис Крикус, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».